Я от зараз хочу дійсно подискутувати з вами, пані Ірина, бо я працював в уряді, який залежить від коаліції. І розумієте, якщо уряд має повноваження і потужний прем'єр, йому не потрібні ваші ДБРи, які можуть роками там, ну, розслідувати Нефьодова. Я не знаю, чи швидко можна там знайти злочин. Я знаю одне, якщо людина прийшла і за буквально 4 місяці ось таке падіння показників, то ця людина в управлінському плані нуль, навіть не зважаючи на ці великі конкурси. Бо я до конкурсів, ще раз хочу сказати, конкурси на сьогодні побудовані так, що вони справжніх людей відсікають, фахівців і патріотів, розумієте, державники. Але вони на перше туди місце, це хороша картинка, малюночок, англійська мова, презентація такі. Борода. Оте, борода. Є да, справий приклад. Да. І тому я в першу чергу цікавлю... Комісії іноземців, вже забули? Да, тому окремо. Спостережна незалежна рада, да, НАК «Нафтогазу» вже 5 років забезпечує те, що над нами знущаються, провалили все, що можна, розумієте? А нам кажуть, це іноземний досвід європейський. Да, да, да. Незалежна рада. Коболєв каже, це ж незалежна рада мені все затвердить. Стратегії за мільйони доларів, це потім біда, стратегію не виконали, біда, змінимо розумієте? Стратегію. А яка я в цій ситуації можу їм сказати до України вам, плювати. Дайте мені думку продовжити. Бо я знаю цю ситуацію. Я за вас піклую, щоб вашому уряду вистачило на фоні оцих, це не політична криза, це ну, скандали поки що внутрі партійні, внутрі фракційні, але вони можуть призвести. І я в цій ситуації дуже хотів. Учитывая то, що монобільшість, Олексій Юрійович, ця політична вона криза у монобільшості, мона, та вєдственна кризі мона, влади. Вона не мона. Нуна. Ну, не мона. Ну, та, мона, багато, нуна. Та полі. Полі. Вона дуже швидко ліпилася, розумієте? І я просто, мене турбує одно, щоб ви не стали заручником ось цих, ви розумієте, про що я кажу, різних течій внутрі фракції, бо ви з одного ж боку депутат, з іншого представник уряду, ви більше уряд сьогодні представляєте. Угу. Да? Для того, я в цій ситуації можу сказати одне, тут мусить бути потужний, рішучий, жорсткий прем'єр, який на себе візьме і розрулювання питань з монокоаліцією і з адміністрацією президента. Або жорстка прем'єр, да, Олексій Юрійович? Можна продовжити цей ряд. Я просто спитав. Я ще раз, я був в такій ситуації. Бо якщо у вас нема жорстко, то в нас точно є свій жорсткий прем'єр. Приймається, дякую.